На своєму компі користуюсь наушниками з гарнітурою, ну, з мікрофончиком для спілкування в програмках а-ля Discord, Skype, TeamSpeak для ігор і так далі. І зіткнувся з проблемою, що не вистачає підсилення мікрофона цього встроєного. Ще петличка з Аліекспреса десь якось працює, а от цей мікрофон, що в Райзері, він трошки не дотягує. Якщо додати підсилення на звуковій карті в налаштуваннях компа, з'являється білий шум. Це досить неприємно і з ним боротись потім неможливо. От тому було прийнято рішення побудувати мікрофонний підсилювач. Зробив я його за такою схемою, зараз покажу. Зробив я його за такою схемою. Вона стандартна, гуляє по інтернету, її легко знайти. Нічого складного немає. Я думаю, що ті, хто вміють паяти і пояснювати її, нема сенсу. Все дуже просто. Живлення попадає зі звукової карти на резисторах RDNR2 і цих двох конденсаторах зроблений фільтр живлення саме для самого мікрофона електретного. Конденсатор C4 є шумодавом, високочастотний шум зрізає. Прохідний конденсатор розділяє каскад мікрофона і каскад підсилення на одному транзисторі. Не лякайтесь, що транзистор включений між землею і входом напряму. Тут в звуковій карті є резистор, який є нагрузкою цього транзистора. Транзистор треба підібрати з максимально високим коефіцієнтом передачі. Я знайшов в золоті КТ-3102Е. Резистор оцей R3, це точка задається робоча в базу цього транзистора, і все працює. Якщо все спаяно правильно, то працює з півтичка. Ну і так, от зараз покажу, як він виглядає. Конструктивно підсилювач я оформив на кусочку монтажної плати. Так він виглядає. Давайте це відсунемо, щоб не заважало. Це кусочок звичайної сучасної монтажки, на якому всі елементи з однієї сторони, всі проводочки, капельки припою, все ззаді. Зараз це все обіжметься шматочком отак термоусадної трубочки такої. І буде працювати. Нічого надзвичайного в цьому немає. От такий монтаж. Можу тільки зауважити, що транзистор 3102Е я знайшов в металі, в позолоченому корпусі. Це той радянський ВПКшний транзистор. Дійсно, у нього H2.1 365 одиниць вийшов. Я поміряв ЄСР-тестером. От. І підсилення таке, як треба. Але мабуть, цю схему є сенс виконати в СНД елементах. І якщо сучасного транзистора з коефіцієнтом передачі 360 ми не знайдемо, то я думаю, що можна зробити транзистор Дарлінгтона з двох зі поставити. І ефект буде той же самий. Добре, давайте обіжмемо це в термоусадку ось цю і закінчимо цю конструкцію. А, ще добавлю штирьок штекер, я знайшов Sennheiser сучасний такий, він досить якісний. Хочеться, щоб працювало, щоб не хитати його і не шукати контакт, не контакт.